Не виконується робота в інтересах громади, неефективно використовуються кошти, нічого не робиться в галузі туризму. Про це заявив під час останньої сесії депутат Ужгородської міської ради Микола Суськов. Не забув згадати і про відсутність стратегії розвитку Ужгорода. Ужгород більше 2 років говорить, що Ужгород має бути туристичним містом. Що зроблено в даному напрямку? Чи в нас є спеціалісти з українського масштабу? Кого Вальшандр? Чи залучили когось із них до процесу розробки програми розвитку туризму? Ні, особисто з ними спілкувався. 2 роки назад, коли ми стали фактично депутатами, було піднято питання розробки стратегії розвитку міста. Стратегію розвитку міста можна зробити за 1 рік, якщо є бажання. 2 роки робота ще не розпочата. Розкритикував депутат і освітню галузь, а також благоустрій міста. Освоєно на даний момент 74 мільйони гривень. Передбачено 143 мільйони гривень. Колеги, половина грошей не освоєна. І про це чітко написано в цьому звіті. Які заходи в освіті, в сфері освіти було вчинено за останні 2 роки? Які інноваційні підходи було впроваджено в освіті? Я цього не бачу нічого. Я не бачу жодного курсу, чому у нас не ведено бізнес для школярів, чому у нас не ведені інші інноваційні курси, чому у нас нема конкурсу стартапів. Деякі колеги підтримують заяви Суськова, а от ужгородський міський голова такі заяви депутата називає суто політичними. На сьогоднішній день робиться багато чого в місті, але це не завдяки якраз ефективній діяльності міської ради, а можна сказати, що навпаки. Це завдяки тому, що йдуть процеси децентралізації, бюджет збільшується кратно, тобто у нас є видаткова частина дуже велика, і як ми бачимо, вона не зовсім ефективно використовується. Я думаю, що колеги мають рацію в тому, що бюджет, сам звіт по бюджету виконання за 2017 рік має дуже багато зауважень. Це його особисто. Ста думка, ви його з цього приводу запитаєте самі. Але я хочу сказати, що якщо в місті не буде покращуватися інфраструктура, це що ми зараз робимо, то про яких туристів можна говорити, якщо вони будуть ходити по поламаних дорогах, по там неприбраному місту, чи по розбитих тротуарах, чи не по освітленому місті. Ми ж, як це йому сказав, ми ж не робимо якісь роботи в місті. Це такі більш, я вже політичні заяви, а не заяви, які стосуються конкретно розвитку нашого міста. При цьому у міській раді кажуть, питання стратегії уже вирішили. Проблема із затримкою полягала у проведенні тендера, у якому за правилами мали взяти участь мінімум 2 представники. Перший був тільки 1, тому і не провели. Вдруге бажаючих взагалі не було, і тільки з 3-ї спроби його провести таки вдалося. Переможцем став Національний інститут стратегічних досліджень при президенті. Представники, які були запрошені і вони взяли участь у засіданні переговорного комітету, відповіли професійно на всі запитання, які були поставлені. Крім того, Національний інститут стратегічних досліджень як потенційний виконавець запропонував набагато нижчу ціну, ніж та, яка була вказана нам в технічному завданні і в умовах, да, по заключенню угоди. Тому поставлена крапка. Конкретні дії по розробці стратегії мають розпочатися вже з січня 2018-го.